Я хочу говорити про майбутнє, про Україну 2019 року. І за Україну 2019 року треба боротись так, як ми боролись за Україну 2014. Які я бачу ключові проблеми на 2019 рік і в подальшому? Звичайно, треба розпочати з економіки. Світову економіку лихоманить. Останні події на Уолл-стріт показують про те, що вартість грошей зросла, акції падають, іде дестабілізація світової економіки. Що це означає для України? Для України це означає підвищення вартості запозичень. І коли кажуть про те, що Україні не треба працювати з Міжнародним валютним фондом, я кажу, окей, покажіть мені альтернативу. Якщо кредити МВФ дають під 1%, а кредити, які ми беремо на ринку, вже сьогодні треба платити 10%. 9% різниці. Так, під ці кредити треба реформувати країну. Ну, так просто не дають гроші. Але це стимул для України. Економічна проблема нікуди не поділась. Погляньте, що відбувається в Європі. Популісти пропонують прості рішення на складні проблеми. Це означає, що вони брешуть. Тому що складна проблема потребує ще більш складного рішення. Друга проблема – це політична. І вибори в 2019 році як президента, так і парламент. При цих виборах основа – це не дати розвернути країну назад. На жаль, в цьому світі немає нічого вічного. І тому боротьба за курс України до європейської сім'ї і за шлях України через непрості і складні реформи повинна відобразитися в тому числі в політичній боротьбі. Демагоги і популісти мають великий шанс, як і в інших країнах Європи, захопити владу. І наслідки такого захоплення всім відомі. Багато обіцяти, зробити так, щоб люди повірили, а потім привести це все до економічної, політичної, соціальної кризи – це шлях, який пройшли багато країн, і ми повинні цього уникнути. Третє питання – це війна. Вона не завершена. Було дуже багато різних мінських протоколів, мінських угод, рішень Ради безпеки ООН про те, як Україна відновить територіальну цілісність. На жаль, мінський процес доказав свою безрезультативність. Вже пройшло 4 роки. Ми навіть не досягнули повноцінного перемир'я і зупинки обстрілів українських військовослужбовців на територіях Донецької і Луганської області. Окремо хочу зазначити, що спроби розділити проблему окупації Донецька і Луганська і незаконної анексії Крима, в тому числі і навіть нашими деякими західними партнерами, не є прийнятні для України. Для нас і Донецьк, і Луганськ, і Крим – це українська територія, яка повинна бути повернута. Четверта проблема – це проблема трудової міграції. Це проблема не тільки в Україні. Тенденція на наступне десятиліття наступна. Якщо ми не вирішимо економічну і безпекову проблему того, щоб трудова міграція зупинилась, ми будемо потерпати в світовій конкуренції раз, відсутності якісної кваліфікованої робочої сили два, проблема з пенсійним фондом, тому що чим менше працює людей, тим менше вони відраховують до пенсійного фонду. Три. Ну і четвертий базовий показник – це старіння і виїзд населення, це зменшення контрактація України з точки зору сильної нації і кількості українців, які проживають в Україні. Звичайно, що не омине і в результаті виборчої кампанії проблема державного управління. Це функції президента, функції парламента, функції прем'єр-міністра, які в Україні надто намішані. І тому є вічний конфлікт між президентом і прем'єр-міністром. Тому ми з Петром Олексійовичем на англійській мові frenemies. Це friends and enemies, both of us. Необхідно вирішувати вже зараз на конституційному рівні функції повноваження ключових органів державної влади для того, щоб кожен знав, за що він відповідає. Тому перед нами це вже виклики, а не кризи.
Але перед нами великі-великі можливості. А перед вами так точно. Тому що ми закладаємо підвалину, а вам будувати рідну хату, як казав митрополит Шептицький.